Але у нас є будинок профспілок, є кафе «Каратель». Ми вимагаємо ініціювати розслідування діяльності Київської міської ради профспілок, яку вона зараз проводить з приводу розміщення на її території різних закладів, з приводу співпраці керівництва Київської міської ради профспілок з різними сумнівними організаціями, з приводу об'єктів, які вона свого часу отримала і зараз проводить на їх території агресивну діяльність. Є приклади з дитячим юнацьким клубом «Аполлонь», з території якого просто виганяли цей яхт-клуб, тому що у керівництва Київської міської ради профспілок були свої наміри на цю ділянку. Тому ми хочемо, щоб сесія Київської міської ради переглянула, на сесії переглянули території, які були виділені Київській міській раді профспілок, на яких підставах все це було. Тому що діяльність, яку зараз проводять профспілки, не є направленою на благо громадян. Це є антигромадянською діяльністю. На жаль, це так. От зараз хочу ще сказати, я передаю далі мікрофон. Дякую. Друзі, ну я хочу сказати і нагадати всім, що ті події, які відбувалися в центрі нашого міста, на Інститутській, на Хрещатику, дійсно проходили бої, гинули люди, але в будинку профспілок, який виходить на Хрещаток, людських жертв не було. І це всі прекрасно знають. Стосовно того, що яхт-клуб, це власність профспілок ще з радянських часів. І на протязі багатьох років ми наполягаємо на тому, щоб територію яхт-клубу було передано до міста. Тому що ми платимо дуже великі податки на землю, за якою не користуємося. Стосовно спортивних шкіл, дійсно є у нас 4 спортивні школи, які займаються вихованням спортивних дітей. Є олімпійські навіть чемпіони з академічної греблі. І профспілки зараз відстоюють інтереси людей по захисту від того, що скоїться з цими тарифами, які абсолютно непосильні для кожного. Зараз працюємо і оспарюємо моменти Трудового кодексу. Ви знаєте, він був прийнятий в першому читанні і є досить багато негативів. Але засоби масової інформації, на жаль, не дуже склонні до того, щоб освітлювати саме ці проблемні соціальні питання. І ви мене вибачте, але я гадаю, що ваш виступ це і взагалі оці гоніння відносно київських профспілок, це просто замовлення, яке на протязі 2 років продовжує і, ви знаєте, ну це просто треба бути абсолютно, ви хочете знищити профспілки. А я заступник голови Київської міської ради профспілок. Це все добре. От підійшла людина, яка може розказати про діяльність профспілок в яхт-клубі «Аполлонь», про яку зараз говорила ця жіночка. Добрий день. Мене звати Руслан Данилюк, член Федерації парусного спорту України. Те, що тільки що сказала заступник голови федерації, повна маячня, тому що вони прийшли на територію яхт-клуба як орендатори і під виглядом роботи про дітей почали ставити комерційні судна туди і проводити на території яхт-клубу дитячого комерційну діяльність. Тобто просто заробляти гроші.
І так же, як вони просто заробляють гроші на своїй будівлі Федерації профспілок України на Майдані Незалежності, на своїх санаторіях, базовій відпочинку і іншому майні, яке, в принципі, належить Федерації профспілок України, тобто людям, які є членами профспілок, але вони цими благами люди не можуть користуватися на той простій підставі, тому що в них нема можливості, тому що все зайняте орендаторами. І керівництво профспілок просто заробляє гроші на всьому. І не цураючись навіть відкривати розважальні заклади на Майдані Незалежності, де загинули люди, а не так, як каже шановна заступниця. Лилася кров, стояли барикади, ви все це прекрасно знаєте і без мене. І хочу сказати, що ще договір мером міста Києва Володимиром Кличко був надане не рішення, а прохання до Київради розторгнути договори оренди Федерації профспілок і забрати територію, яка прилягає до клубу юнацького «Оболонь», і який належить місту Києві. Земля не належить профспілкам. Ніякі вони податки не платять. Дякую. Ось така ситуація. Звісно, можна говорити, що все добре. Звісно, кожну ситуацію можна витривляти на свій лад, скажімо так. Але ми от зараз почули людину, яка сказала трошки про іншу ситуацію, ніж та, про яку казала зараз заступник Київської міської ради профспілок. У кожного своя правда, але ми чомусь бачимо, що може, наша правда більш справедлива, більш не істинна. Ми хочемо, ми, на жаль, сьогодні відмінили сесію Київської міської ради. Чомусь вже відмінили двічі. Депутати не хочуть працювати, на жаль, так. Свята – це більш головна подія для багатьох. Я не знаю, чи буде вона сесія 12 числа, 12 травня, тому що як всі швидко вийдуть від відійдуть депутати від святкувань. Я сподіваюся, якщо не буде я сподіваюся, що буде якийсь відгук на нашу акцію. Ну, якщо нічого не зміниться, ми прийдемо вже під сесію. Я не знаю, чи це буде 12 травня, тому що дуже великі сумніви, що сесія буде, як у нас, ну, на жаль, працюють не так, як хотілося б в Київській міській раді. Але ми прийдемо ще. Зараз ми тут бачимо трошки іншу акцію проти Белоцерковця. Це та людина, яка є камнем переконаним власників карателю, та людина, яка обіцяла обнести парканом цю будівлю, але, на жаль, ніяких дій з цього приводу не було. Була одна спроба, як багатьом може відомо, але паркан був знеруйнований силою.